Українські політики у Вашингтоні повинні боротися за Україну. І кожен проїзд сюди повинен мати не політичну мотивацію, не захищати свою політичну партію. Я не приїхав сюди захищати коаліцію чи політичну партію, чи президента, чи будь-кого іншого. Я приїхав сюди захищати Україну. Захищати ті результати, які ми, як держава, добилися за останні 4 роки. В тому числі і ті результати, які ми добились разом з двома американськими адміністраціями. Попередня і чинна адміністрація, і я дивлюся, і Конгрес, і Сенат, вважають Україну як свій пріоритет. І тут важливо не дати нікому жодного шансу, щоб під будь-якими приводами, чи надуманими з одного боку, чи з іншого боку, можливо, десь нашою неефективністю, сказати, ви знаєте, ну от в цієї країни є проблема, тому давайте переглянемо політику по відношенню до України. Цього не можна ні в якому випадку допустити. Саме тому українські політики, які приїжджають сюди, можна сваритися в Києві. Тут кожен політик, який приїжджає до Вашингтону, чи до Брюсселю, чи до Берліна, повинен говорити однією мовою. Мовою захисту власної держави, а не свого політичного рейтингу. Також низка питань, які стосуються економічного характеру. Ми очікуємо на угоди з компаніями американськими. В першу чергу це General Electric. Хочу нагадати про те, що компанія Bunge працює в Україні, компанія Cargill працює в Україні, Україна закуповує американське вугілля, компанія Westinghouse працює в Україні, компанія Holtec працює в Україні. Це те, що було розпочато ще за мого уряду і те, що зараз продовжується урядом Гройсмана. Четверте питання – це, звичайно, енергетика. Ви пригадуєте, в минулий раз, коли ми з вами спілкувалися, в Конгресі, в Державному департаменті і в Білому будинку було піднято питання по Nord Stream. Позиція секретаря Тілерсона дуже чітка. Він нещодавно заявив про те, що Сполучені Штати не вважають цей проект правильним ні для Європи, ні для світу, ні для Сполучених Штатів. Я вже не кажу про Україну, проти, так як Україна чітко виступає разом з поляками і словаками проти цього проекту. І нас не може не турбувати рішення Німеччини, яка фактично дозволила будівництво цього Nord Stream. Ми сподіваємось на те, що Європейський Союз усвідомить небезпеку, яку несе цей проект для європейської енергетичної безпеки. І американські політики чудово усвідомлюють, яку небезпеку цей проект несе і для України, і для Європи, і для Сполучених Штатів. Також піднімалося питання по закону про антикорупційний суд. І думаю, що український парламент проголосує за цей законопроект, який буде відповідати критеріям Венеціанської комісії. Проте треба дивитися ширше на питання боротьби з корупцією. Це не тільки НАБУ, це не тільки НАЗК, це не тільки антикорупційний суд. Це в першу чергу питання приватизації, це питання дерегуляції, це зменшення бюрократії і захисту прав інвесторів. Для того, щоб сюди, в Україну, прийшли інвестори, які дадуть можливість платити більше, заробляти більше і мати відповідним чином менше корупції.